Доброго дня, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І до новин. На сході України з боку бойовиків не йдеться ні про який режим тиші. Обстріли ведуться по всіх напрямках, переважно з важкого озброєння. За минулу добу зафіксовано 72 обстріли. Одного нашого військовослужбовця поранено. Про це йдеться в зведенні штабу АТО. Російсько-окупаційні війська вперто порушують режим тиші, обстрілюючи наші позиції з важкого озброєння. На Донецькому напрямку з артилерії 122 мм обстрілювали Піски. 120 та 82-мм мінометів – Невельське, Верхньоторецьке, Авдіївку та Троїцьке. З гранатометів та стрілецької зброї – Невельське, Зайцеве, Піски, Новолуганське, Верхньоторецьке, Новоселівку II та Луганське. По Невельському вогонь вів снайпер. На Маріупольському напрямку 122-мм артилерії, танків, БМП та БТР окупанти обстрілювали Водяне. З мінометів різних калібрів – Павлопіль, Красногорівку, Широкине. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Лебединське, Богданівку, Павлопіль, Широкине. По Широкиному також вели вогонь БМП та снайпери противника. На Луганському напрямку бойовики використовували 82-мм міномети та гранатомети, обстрілюючи наші позиції в районі Кримського, Валуського, Новоолександрівки та Станиці Луганської. Загалом зафіксовано 72 обстріли, одного нашого військового поранено. Наші в Європі. Унікальна виставка непрофесійних фотографій із зони АТО із одноіменною назвою незабаром вирушить до Угорщини. Правда, тепер під іншою назвою. Про це на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook повідомив організатор виставки В'ячеслав Сімченко. За його словами, через специфіку перекладу, назву «Наші» довелось змінити на «Нескорені». Хоча, на думку організатора, нова назва краще передає суть світлин. Як стверджує В'ячеслав Сімченко, попри закінчення виставки в Миколаєві, що тривала з 1 по 10 грудня 2016-го, експозиція продовжує жити власним життям. Ідея розширити географію не випадкова, адже, на думку організатора, необхідно познайомити Європу з реальними людьми, справжніми героями, нашими військовослужбовцями, які попри всі жахи війни залишаються вірними своїй країні. Веселі, сумні, глибокодуховні й моторошні фотографії з особистих архівів учасників АТО разом з так званими сувенірами – стягами, жилетами, шевронами, касками – вже найближчим часом поїдуть до Угорщини, де їх буде приймати Українське національне самоврядування міста Мишкольц. Далі виставка вирушить до Будапешту, де люди зможуть не тільки побачити світлини, а й поспілкуватися з нашими бійцями-кіборгами, які супроводжуватимуть виставку впродовж її подорожі Європою. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. З нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав, в актовому залі Головного управління ДСНС відбулися урочисті збори. У підрозділах сьогодні і нині служать 4 рятувальника, які виконували інтернаціональний обов'язок. Не забувають і про ветеранів. Їх в управлінні 25. 15 лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Саме цього дня у 1989 році були виведені радянські війська з Афганістану. Під час урочистостей в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій за сумлінне виконання службових обов'язків, мужність та відвагу, проявлену при виконанні служби, ветеранів нагородили почесними грамотами та подяками. Також усі учасники бойових дій були заохочені грошовими преміями. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Чи платитимуть миколаївці більше за роботу ЖЕКів? Після перерви і внесення правок виконком Миколаївської міської ради таки затвердив нові тарифи, а дехто з чиновників отримав догани. Спочатку для приведення до законодавчих норм виконавчий комітет одностайно прийняв рішення про мінімальний перелік послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. У даному переліку знаходяться 8 послуг. З метою недублювання тих функцій, які виконуються за рахунок міського бюджету, пропонується в пункті першому, після слів додається, де точка поставити кому, і доповнити, який застосовується при розрахунку послуг з утримання будинків, споруд та території.
тариф набере чинності з 1 березня. Також директор департаменту ЖКГ зазначив, що зараз оплата за послуги ЖКГ серед населення становить близько 91%, а приріст заборгованості – близько 1 мільйона гривень на місяць. Також Андрій Пелько вважає, що для скасування нових тарифів немає ніяких підстав, навіть в разі оскарження їх у суді. На сьогоднішній день виконавцем було житлово-спеціальне підприємство, яке нараховувало і саме себе контролювало. Сподіваємося, що в даному випадку, розуміючи, які саме послуги передбачені для цього будинку, мешканці зможуть утворити відповідний інститут і контролювати якість і своєчасність надання послуг. А Олександр Сінкевич підкреслив, що нарешті всі прийшли до єдиної думки. Не поднятие, а принятие по домовых тарифов. Наконец-то мы приходим к тому, что мы утверждаем перелик услуг, их сроки надания и так далее, и приводим их до логичных, до тех, что мають бути. Також миколаївський міський голова оголосив догани директору ЖКГ міськради Андрію Пелько та його заступнику Олександру Репіну. Причиною для цього стало рішення виконавчого комітету від 16 січня щодо впровадження побудинкових тарифів в місті, яке було скасовано сесією міськради та визнано незаконним, та надав протокольне доручення оголосити догани керівникам ЖЕКів, які подали невірні вихідні дані для січневого рішення виконкому. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Самі собі додали до заробітної плати автомобіль. Миколаївські патрульні поліцейські по гарячих слідах затримали нападників, які, скоївши розбійний напад, заволоділи чужою автівкою. До Баштанського відділу поліції Миколаївської області надійшло повідомлення, що вночі в одному з сіл району на території тваринницької ферми увірвалося 4 чоловіків. Зловмисники побили чоловіка, який знаходився на фермі, та викрали його автомобіль – «Мерседес 180». Ночі я спала, вони напали на мене, і нож поставили, і мені руки, ноги зав'язали, в машині сіли, уїхали. У Лаєшому чергової частини було надіслано тентування щодо встановлення вказаного транспортного засобу. Та близько 5 годин ранку працівниками поліції, патрульної поліції в місті Миколаєві було затримано вказаний транспортний засіб з 4 особами. Розбійниками виявили жителі Кривоозерського, Очаківського району, обласного центру та Херсона, які працювали на власника ферми, проте були незадоволені умовами праці. Ну, тому що не розслідувався чоловік. Не оплачивал нашу работу. Мы решили его как бы испугать, припугнуть. Слідчим відділенням розпочато кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Історія потрібна для того, щоб знати минуле та передбачити майбутнє. Проте українська історія має чимало прогалин. Аби допомогти городянам заповнити їх, на телеканалі «Миколаїв» транслюються документальні фільми «Справа номер». Проєкт «Справа номер» покликаний заповнити білі плями в історії не лише Миколаївщини, а й усієї України. Був започаткований у 2015 році на телеканалі «Миколаїв», створений за ініціативи керівника обласного центру пошукових досліджень і редакційно-видавничої діяльності Сергія Макарчука та народного депутата України Тараса Кременя. Я думаю, Миколаїву є чим пишатися, бо тут народилися не тільки відомі розвідники, тут не тільки викривали диверсійні групи, але й зрештою тут є надзвичайно сильний народ, який знає і розбирається в історії, і готовий захищати її від варварів. В рамках інформаційно-просвітницького заходу наш телеканал подарує 10 миколаївським школам диски програми «Справа номер» з усіма документальними фільмами, що створені на даний момент в рамках проєкту. Передача дисків відбудеться 16 лютого в обласній науково-педагогічній бібліотеці. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Дня закоханих миколаївці отримали чудову можливість познайомитися з надбанням іспанської культури, ліричної поезії. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся літературно-мистецький вечір «Серце у полоні Кармен».
Для прихильників усього іспанського організатори і ведучі передбачили багато цікавого. Іспанська любовна лірика в українському перекладі, декламування віршів під супровід гітари, навіть домашні завдання для постійних учасників зустрічі. Аби зрозуміти почуття по-іспанськи та додати справжнього задоволення, запросили творчий колектив музичної школи номер 8. Для юних музикантів це стало своєрідним експериментом, адже навчальна програма не передбачає подібного жанру. Для гітариста фламенко Іспанія, все, що зв'язано з іспанською гітарою, це свого роду определенний олімп, определенна вершина. Тому, якщо ти інтересуєшся гітарою, якщо ти вчишся грати, ти не можеш обійти це стороною. Тому що фламенко гітара – це свого роду імпровізація. Це імпровізація – це свого роду свобода. Літературний вечір продовжив Нобелівський поетичний цикл. Це спільний літературно-художній проєкт Чорноморського національного університету імені Петра Могили та бібліотеки. Вже четвертий рік поспіль він знайомить миколаївців з кращими зразками світової літератури 20-го і 21-го століття. Я увидела афішу, і коли увидела, що іспанські поети будуть ще і в українському переводі, а українські я ізучаю зараз в бібліотеці Кропивницького, я була заінтересована і прийшла на нього. Мені дуже понравилось. Ведучі Олександр Пронкевич та Дмитро Семчишин не залишали глядачів без літературознавчих та історичних екскурсів. Наприклад, щодо появи образу Кармен у художній творчості. Це Блок був в плену Кармен, а іспанців в плену Кармен не прибувають. Тому що це доволі складна історія, об цьому зараз багато спорять. Ви знаєте, хто придумав образ Кармен? Французи, да, Проспер Маріме, по-іспанськи взагалі її звуть Кармен. Чуттєва вокально-музична атмосферу вечора доповнили учасниці східного танцювального колективу. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Повна картина дня о 19:00. Не перемикайтесь.